Доброго ранку, на годиннику 7.30 ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Семчишина, народилося 7 дітей – 4 дівчинки та 3 хлопчики. Найбільша вага дитини – 4 кг 150 грамів, найменша – 3 кг 300 грамів. Сьогодні вночі, каже прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 2 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 66 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 53 випадків порушень правил дорожнього руху. Презентація збірки Ольги Саліпи «Територія жінки» відбулася в обласному центрі. Захід відбувся у залі виставки «Жага до живопису» Хмельницького обласного художнього музею. Подробиці дивіться у наших наступних випусках новин. Концертну програму із назвою «Будапешт-шоу» презентують артисти Хмельницької обласної філармонії. Про це повідомив диригент Олександр Драган. За його словами, академічний симфонічний оркестр підготував концерт угорських мелодій за участю солістів з Будапешту. Відбудеться він 19 січня о 17:00 у Хмельницькій обласній філармонії та 20 січня о 18:00 у Кам'янець-Подільському міському будинку культури. Дуже цікава програма. Назва програми «Будапешт-шоу», тому що разом з музикою там будуть і балетні номери, будуть вальси Штрауса, будуть польки Штрауса, будуть дуже цікаві несподіванки, сюрпризи від наших артистів, від наших солістів. А ключовими стануть 2 виконавців, які приїдуть до нас з Будапешта, і вони будуть виконувати музику, яка досить рідко виконується в Україні. Це арії з оперет Імре Кальмана, будуть виконувати Франца Лігара арії з оперет, і також музику Йоганна Штрауса. 12 медалей здобули хмельничани на зимовому чемпіонаті України з кульової стрільби серед дорослих. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Змагання відбулись у Львові. Більше 400 учасників взяли участь у чемпіонаті. Хмельничани виступили досить таки вдало. Загалом завоювали 16 медалей, з них 5 золотих, 10 срібних і 1 бронзова. Найбільше відзначився майстер спорту міжнародного класу Кізима Ігор, на рахунку якого 2 золоті та 2 срібні нагороди. Далі йде Тарканій Маргарита, майстер спорту, 1 золота, 2 срібні. Повний комплект нагород – золота, срібна та бронзова у майстра спорту Гілевич Крістіни. Ще один майстер спорту – це Савєлєва Анастасія, має 1 золоту та 1 срібну медаль. Баблюк Денис, теж майстер спорту міжнародного класу, 2 срібні медалі. І кандидат майстер спорту, наймолодший учасник нашої команди, 2 срібні медалі. Петро Бордецький каже, наступні змагання, до яких готуватимуться спортсмени, відбудуться 5 лютого. Це буде чемпіонат України серед юнаків та дівчат. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!